Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо засідання уряду України. Вчора в Брюсселі розпочалась нова глава в історії нашої держави. Лідери Європейського Союзу погодили надання Україні статусу кандидата на членство в ЄС. Український народ заслужив і цей статус, і статус повноправного члена Європейського Союзу. Тисячі найкращих синів і доньок України віддали свої життя за вільну, незалежну, суверенну та європейську Україну. Ніхто не має права забути подвиг українських героїв, які зупинили навалу ворога зі Сходу і без перебільшення захистили Європу. Вічна пам'ять їм і слава! Сьогодні ми розпочинаємо наш важкий, але тепер уже дуже чіткий, дуже конкретний шлях до повноправного членства в Європейському Союзі. Водночас статус кандидата дозволить прискорити трансформацію і відновлення нашої країни. Україна стане учасником багатьох програм та ініціатив Європейського Союзу. Нам буде доступна фінансова допомога для країн, які готуються до вступу. Ми станемо більш привабливою країною для інвесторів. У нас будуть діяти зрозумілі для міжнародних компаній правила. Після завершення війни ЄС ставитиметься до відновлення України не як до відбудови третьої країни, а як до інвестування в добробут потенційного майбутнього члена Європейського Союзу. Ми неодноразово говорили, що Україні не потрібно 10 чи 15 років для того, аби завершити трансформацію нашої держави у повній відповідності до правил ЄС. Ми можемо це зробити набагато швидше. Звичайно, що тут і зараз головне завдання для нас усіх – це наближати нашу перемогу у війні. Нова економічна політика – це надважливий елемент для забезпечення перемоги. Цього тижня уряд уже прийняв документи щодо запуску програми «Є-робота» і анонсував одразу три грантові програми підтримки створення власного бізнесу. Сьогодні ми запускаємо ще три програми, які так само спрямовані на створення нових робочих місць, збільшення доходів українців та розвиток нашої економіки. Перша програма – безповоротні гранти на створення та розвиток переробних підприємств. Це можуть бути підприємства у сфері деревообробки, меблевого виробництва, металообробки, агропереробки, виробництва будматеріалів тощо. Держава надасть до 8 мільйонів гривень допомоги тим, хто вже має бізнес у сфері переробки та або хоче запустити нові проекти. Грант можна буде витратити на придбання обладнання. Головні вимоги до отримувачів – створення не менше 25 нових робочих місць і сплата податків. Люди, які хочуть отримати грант, повинні представити робочу ідею, чіткий бізнес-план, залучити власні кошти на свою справу. Умови співфінансування для перших заявників – власний внесок має скласти 30%. Також даємо додаткові можливості отримати доступний кредит за програмою 5-7-9 в розмірі до 16 мільйонів гривень. Наступна програма стосується розвитку IT-сектору та стартапів у сфері високих технологій. Що ми пропонуємо? Від 750 тисяч до 3,5 мільйонів гривень для стартапів. У нас уже успішно працює Державний український фонд стартапів, і саме він буде адмініструвати цю програму та використовувати свій досвід, аби все дійсно запрацювало. Головні критерії фінансування – створення 5 робочих місць, а також акцент на розробці нових технологій та рішень. Україна – це країна, яка має живе інноваційне середовище. Україна – це країна, де величезний потенціал для інноваційного бізнесу. Нам дуже важливо зберегти таку економічну спроможність нашої держави. Третя програма, яку ми затверджуємо та запускаємо сьогодні, називається «Старт в ІТ». Це програма стипендій у розмірі до 30 тисяч гривень на навчання і отримання навичок молодшого розробника, дата-аналітика чи графічного дизайнера. Кошти можна буде витратити лише на оплату школи чи курсів, які визначить Міністерство цифрової трансформації. Загалом держава надасть можливість розпочати кар'єру в ІТ для 60 тисяч українців. Загальний бюджет програми складає 1,8 мільярда гривень. Ця програма не для студентів і не для ІТ-фахівців. Ця програма для людей, які мають попередній досвід роботи, але зараз, наприклад, цю роботу втратили чи перебувають у простої і хочуть опанувати нові навички для нової кар'єри. Держава надає таку можливість. ІТ-вці за останні роки стали справжнім середнім класом в Україні, тож ми зацікавлені в тому, аби їх кількість лише збільшувалась. Загалом 6 грантових програм представлені цього тижня. Це основа нашого великого проєкту «Є-робота».
який дозволить кожному, хто має бажання, навички та план запустити власну справу, розширити свій малий або середній бізнес, а також розпочати нову кар'єру. Ми хочемо, аби люди залишались жити та працювати в Україні, бачили тут можливості і перспективи. Саме на це і спрямована програма «Є робота». Поступово в дії з'явиться можливість та деталі, як податися на кожен із цих грантових проєктів. Все буде зручно, швидко і дуже прозоро. «Є робота» – це перша з 8 ланок нової економічної стратегії та політики уряду. Ще однією такою ланкою має стати нова політика підтримки українського виробника. Це не заборони або дискримінації іноземних товарів, а саме заохочення до споживання українського. В умовах війни підтримати український бізнес означає підтримати українську економіку і, відповідно, українську армію. Закликаю всіх купувати саме українські товари, використовувати українські матеріали, торгові мережі, надавати пріоритет українській продукції. Це те, що кожен із нас може зробити, аби наша економіка і держава були сильнішими. Перед тим, як перейти до порядку денного, є ще одне питання, дуже важливе, яке потребує роз'яснення. Це питання старту наступного навчального року. Навчальний рік розпочнеться 1 вересня в очному режимі. Питання складне, адже пов'язано з безпекою наших дітей. Безпекова ситуація в країні різна. І вже зараз зрозуміло, що на прифронтових територіях повернутися до очного навчання неможливо, а тому там продовжиться онлайн-формат так само, як і на окупованих територіях. Місцева влада має пропрацювати весь організаційний процес і очної, і змішаної форми навчання, рекомендуючи розпочати навчальний рік в школах з 1 вересня. В університетах ми рекомендуємо почати навчання з 15 серпня за винятком перших курсів. Міністерство освіти і науки, Міністерство внутрішніх справ України, Міністерство розвитку громад і територій, обласним військовим адміністраціям, військово-цивільним адміністраціям доручено забезпечити довезення дітей до шкіл, а також безпеку в навчальних закладах. Органи місцевого самоврядування повинні організувати регулярні навчання з евакуації учнів до сховищ та уроки безпеки, візуалізацію шляху до безпечних місць в усіх закладах освіти. У сховищах повинні бути всі умови для перебування та навчання. У кожному освітньому закладі має бути тривожна кнопка на випадок надзвичайної ситуації. ДСНС має найближчим часом завершити розробку типових протоколів безпеки, а далі військово-цивільні адміністрації, обласні військові адміністрації мають затвердити на їх основі індивідуальні протоколи безпеки для кожного закладу освіти та ознайомити з ними учнів та батьків. Залишилось трохи більше 2 місяців, аби весь навчальний процес зробити максимально безпечним та ефективним. Дитячі садочки, школи та університети у неприфронтових територіях повинні працювати. І це важливо. І уряд зробить все, щоб це відбулося і відбувалось в безпечних умовах. Дякую за вашу увагу. Переходимо до розгляду нашого порядку денного, шановні колеги.